Між оцінкою військових і враженнями цивільних автори стрічки «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас» вимушено балансували між двома вогнями, адже взялися за художнє осмислення дуже недавньої та дуже непростої історії. Фактично, наблизилися до незагоєної рани. 28 серпня цього року Генштаб Збройних сил України опублікував нові дані про втрати в Іловайському котлі. Загинули 220 військових, 44 були поранені, 40 зникли безвісти і 13 перебувають у полоні. Стрічка режисера Івана Тимченка вийшла на широкі екрани в роковини Іловайської трагедії 29 серпня 2019-го. Кошторис картини близько 33 мільйонів гривень. І це виключно приватні гроші. Уся робота тривала 3 роки. Сценарій писав письменник і журналіст Михайло Бриних на основі реальних історій добровольців батальйону «Донбас». А головним героєм став Тарас Костанчук, позивний «Бішут». Він і зіграв самого себе, командира штурмової групи «Добробату». У Дніпрі зірковий показ відбувся 4 вересня у «Правді кіно». На зустріч із глядачами прийшли режисер, виконавиця головної жіночої ролі Анастасія Ренард, наш земляк – актор Сергій Детюк, роль вчителя та бійці Донбасу, які також зіграли у картині. Глядачі не стримували емоцій і дякували авторам фільму. Мати загиблого в Іловайську Андрія Савчука, пані Галина, назвала фільм найкращою на сьогодні пропагандою для тих, хто досі сумнівається, що на території нашої країни іде війна. Військові вже дивилися на майже на всіх наших показах, от коли ми приїздимо в міста. Є місцеві і добровольці, і ЗСУ, різні підрозділи. І навіть вже є, ну я б не назвав це негативними коментарями, власне, це такі претензії до фільму, що ми недостатньо, ну не розказуємо все, недостатньо послідовно розказуємо, що вириваємо певний контекст, що багатьох, звісно, не показуємо, і, напевно, що таке найголовніше, що це тільки Донбас. Справді, ми розказуємо історію зсередини, власне, як бійці батальйону бачили цю війну. Хоча фільм не тільки про них, фільм взагалі про людей на війні. Там є місцеві мешканці Іловайську, в кожного є своя історія, свій зміна характеру, свій момент, в якому герой має прийняти певне рішення. Я можу забути 30-те. В день, як привозили цих хлопців, а я весь час думала, там син помирає, а мені хочеться запитати, а чого вони такі чорні? Чого вони такі чорні? Я не уявляла собі, що вони просто там в пеклі були і вийшли з пекла. Нас вже може не стати. Ну, сьогодні ми посваримося, скажемо, а чому тільки батальйон Донбас, а чому немає інших? Ну, уявіть собі, 29 серпня 2014 року в один день гине 272 хлопці. 272. Кожен з них має право, щоб про нього хтось щось розказав, бо в кожного з них є своя історія. От по 10 хвилин, уявляєте собі, скільки це часу? Чи вміститься це? Чи витримують? І мені здається, я як людина, яка зараз працює з дітьми, та й взагалі дуже довго працюю з дітьми, я вважаю, що нам треба, щоб таке кіно, от нове українське кіно, воно знімалося для того, щоб виховувати молоде покоління. А вони повинні дивитися фільм не так, як ми. Нам хронологія зрозуміла, а їх хронологія не цікавить.